коли, ребята, холодно, зимно. За бортом на градуснику може бути мінус 5, мінус 10. Кому повезе, то буде і більше морозу. Но в середині дня погода дозволяє випустити птицю чуть-чуточку на двір. От як я ділаю. Я сиплю сіно. Сіно тут є і різнотрав'я, і є от моя люцерочка. А я прошлий год вам показувала, як курей я іскусственно випасаю. Випасаю, даю їм сіно в такі от в кормушки, навіть і в насісти підставляла. І от так наші курочки випасаються. От таким макаром вони поїдають трав'яну підкормку. Це є люцерна. Но желательно, щоб люцерка була не ржавого жовтого цвіта, тому що це просто буде, ну, як солома. Трава, люцерка, желательно, щоб була іменно висушена правильно, і в неї сохранився от, естественно, зелений цвіт. Естественно, зелений цвіт. А курехи наші травоядні, вони поїдають, в раціоні їх корма должно бути 50% трави. Ну і вчора загружала вам відео, я ставлю вам в описанні під цим відео. Побачите самі тушки і які ще корма ми додаємо, добавки, які у нас состоять, з яких сочних кормов. Є відео, дивіться внимательно. Якщо ви плануєте також вирощувати птицю, сюди, звісно, треба вложити в любов. Любов, внимание обязательно хозяина. Ну и также такие маленькие-маленькие нюансы, подсказочки, как я говорю, я даю вам идею, а вы ее можете, эту идею, воплотить в жизнь. Как бы говорить, очень там таких финансов це не требує. Требує хотя бы сотку огорода, посадить люцерну. Люцерну, конечно, тоже за нею надо ухаживать. И у нас я могу убрать урожай и высушить 4-5 раз. 5-6 раз можно его отправить уже последний, який не сохне или уже не надо. Сіно може скормить птиці як за зелену масу, як за сочний, свіжий, сочний, вітамінізований корм. Так вони шубурхаються, тим же ж самим масажирують свої лапки, тим же ж самим працюють в них задні ножки, от, і курочки потім будуть нести яйцо. І також уточки наші уточки. От, теж якісь листочки поїдають. Для куриці сена, ну, якби не составляє, воно його не проїсть. Куриця, а от листочки на люцерки, вона, звісно, з'їсть. Якщо, наприклад, мало сена люцерни, то можна стерибить саме листя і їм дати в корм, як сухий корм, як робити комбінірований корм, як можна додати вже листя в мішанку, тоді можна сказати, що не пропаде, не один листочок не пропаде зря. А то, що останеться на самих стеблях, от кинуть курицям і пускай вони тут масажирують свої лапки. Навіть якщо ви не садите люцерну. Є на огороді у вас, наприклад, зелений салат, да? Наприклад, укроп, наприклад, петрушка, зелень. Якщо є у вас на огороді сорнякова трава, от, ви її можете постепенно, по чуть-чуть сушити. Це я говорю о таких травах, як сорнякові. Ну і також можна робити віночки. Можна робити віночки з кропиви. Можно с лекарственных трав, можно ромашку сушить. Все, что есть в вашем регионе. И, конечно, индивидуально
до вашего участка. Вот. Есть угодья, да есть. Трава доступна посадить, разнотравие, в особенности такую белковую подкормку. Вот. И ей есть количество. Есть, смотря какое ей количество, вы можете корректировать, высыпать вот так все на землю. Ну, мы не знаем, завтра буде дощ, сніг, или що це може, як би казать, прийти в негодність і піде потім в компостну кучу. Ну, в нашому варіанті це підстілка в ягодники. Ну, отак, ще навіть по листочкам, по травичці, по разнотрав'ю. Щось вони там обкльокують. Ну, самий ідеальний варіант – це, якщо є листя. Лиственна, от люцерна. Все, считайте, что я своих курей на данный момент выгнала на выпас, и они попаслися. Вот, вот таким макаром у меня птица выпасается. Вот. Эти кури выпасаются просто в доме, в загоне. Обязательно обращайте внимание на то, что куры ваши должны обязательно чиститься. Как ветпрепаратами 3-4 раза в год, так и фитопрепаратами. Фитопрепараты – это листья грецкого ореха. Я их собираю в сезон, когда лето, когда листья зеленые. Ну, если прогавили, то тогда уже ржавые. Но лучший вариант вот такие. Листья грецкого ореха. Полынь. И уже на будущий 2023 год будем мы добавлять им пижму. Я уже нашла, где растет пижма. Так как в нашем регионе, юг Украины, Первомайск, Николаевская область, пижму трудно найти. Что, тебе эти листочки нравятся? Вот. И уточка. Давай, лопай. Я им орех, конечно, даю, но вот уже днями, тут будет 2 дня, и будет новолуние. Так що ми прекращаємо давати в состав корма от такі, як би казати, антипаразитарні фітопрепарати. А це листя грецького ореха і полинь. Потім ми їм даємо можливість 2 неділі жити спокійно, без такої гаркоти, привкуса горечі в роті. От. І опять починається повнолуніє. Можна давати і в будь-який момент, але краще, як говориться, буде эффект. Если на солнце сейчас 0 градусов, если в тени, ну, десь градуса 4. Ручки мне щипают. Вот так наши курешечки выпасаются. Одна единственная вот осталась у нас галопопа. И вот та ще галопопа. Десь, по-моему, 3 курицы у нас такі були. От вони несуться, да, от вони і є. Раз-два. І вон пішла 3-я. От у нас 3 курицы, несушки. Ще несуться, ще вони не перелиняли. А цей йожик, який я вам показувала, да, 17 числа, буквально 3 дні назад, випасались у нас кури, випасались на зелені, на вигулі. Все, потом пішов дощ, холодний воздух, потом мороз сильний вдарив, мінус 10. Ну, от, а сьогодні на день ось така температура. Випустила я цих курей буквально на час, максимум півтора. Вони трошки походять, поїдять там ракушки. От, трошки помасажують собі ножки, попасуться. І все, і підуть в загон до себе в сарайчик. А в сарайчику, що у нас там робиться? В сарайчику по снопику кукурузи. Тут гуси були, орудували возле нього. Цей снопик я перевернула вверх ногами. Це відео ви, ребята, сьогодні подивитесь вечором. Сьогодні вже 20 декабря. А що я витворяла в сараї цими днями? Цими днями. Почему у нас так тут сухо и так хорошо? Почему пол у нас сухий, в помещении сухо?
Также тут тоже есть снопик. Вот, терчать кочерышки, не кочерышки, а стволы уже вверх ногами у кукурузы. От, я ж говорю, два дня птиця у нас тут була закрита. Птиця в відео, я вам загрузю, наверное, уже завтра з утра, то, що происходило у нас цими днями. Так, що тут куриці? Поразбрасывали яйца. В чем проблема? Раз, два, три, три, четыре. Четыре коки сегодня. Ну, может, еще что-то изнесет. А что вы за мной ходите? А? Все ушли отсюда от сена. А они ждут, что Лена им даст мешенку. Мешенку мягенькую, тепленькую. Сейчас намешаю вам мешенку. Сейчас намешаю. Вот, як утки. Уткам цим не надо, дуже багато там зерна, дуже багато якогось закадичного козирного корма, тому що вони і так, вес у них крупний, 5 кілограм, то що буде далі, якщо це тільки було 3 місяці? Понятно, що вони зараз почнуть переопірятися. От в них видно вже така рихлость, рихлость на грудинці. Вони будуть переопірятися і будуть свою енергію витрачувати на то свій жир, свою масу, на свіже переопірення. Тобто в цей момент важливо дати... Туда в трубу заглядаєш. Важно дати мікроелементи, вітаміни для лучшого переопірення і також базу протеїна. Тобто м'ясокосну, косну, пір'єву підкормку, рибну підкормку. От в цей момент важно дати уткам, но не давати такого сильного ізобілія, такого сильного ізобілія злакових зернових. І лично я так вас сприймаю. Можете написати в коментарях ваше мнення. От я вам покажу уточки. От рихлость така є. Та вони зараз будуть якраз міняти перо. Так, Петька. Петька хазяїн. Приглашає дівок. Там Лена набила ракушки, да? Щоб вони там кльокали. Правильно, молодець. Ва-ва-ва-ва. Ва-ва-ва-ва. Як вони розмовляють? Утю-тю-тю-тю-тю. Як вони красиво розмовляють. Кормушки пусті, звісно, кормушки пусті. Я TikTok загрузила там відео іменно де з цією кукурузою. Ну, написали мені, що люди, що уток їм дають люцерну. От. Но, понятно, да, люцерну засіяти. Це, во-первых, дорогостоящі і семена, і люцерна. Вона має свої, понятно, полезні свойства, полезні вітаміни. От, свій настоящий природній білок. От. Ну, а кукуруза, це, як би казати, сіно, понятно, поїли. Сіно, понятно, поїли. І поняли, що Лена в кормушці нічого не дає. І вернулися обратно. Вернулися обратно. Чолі, передавай нашим зрителям привіт. Передавай привіт. Передавай. Мулатик. Ай ты, мулатик, ты комарик, мамин, ты маленький комарик. Вот они тоже граются, облизуются, сторожат птичку, наше хозяйство, наши дзвеночки, да? Сторожат наше хозяйство, а наше хозяйство кормит нас и кормит нас. Всего вам доброго, ребята, всего вам наилучшего. Берите полезные советы, полезные идеи. От, який я показую вам на примірі ведення свого господарства, своєї птиці. Ну і хтось може сказати, вчорашнє відео, яке загружала вам тушки, тушки, вес курочек, кого інтересувало вес курочек міні-м'ясних,
Подивіться, я показала внутрі, скільки в неї є внутрішнього жиру, скільки м'яса, який вес наглядно. Якщо ви можете собі це вообразити, що от таких кормів, яких кормлю я свою птицю, буде отакий вес і буде м'яса, ну, дивіться наглядно. І тисячу раз я говорю, що міні-м'ясні, вони не із-за того, що це просто маленька птиця, в них низенька ножка, висота плюсні. А це от помісна куриця, гібрид двох пород, міні-м'ясна і бреси. Отака вона, виходить, рижого цвіта. І вес я її показувала 2800, або 2800 з чим-то, ну, в общем, десь 2800. Всем пока. Thank you.